Вітаю, земляки. В ефірі програма «Гаряча лінія». Маємо сьогодні нагоду поспілкуватися із цікавою гостею в нашій студії. Сьогодні колишній голова Луганської обласної державної адміністрації Ірина Костянтинівна Варігіна. Доброго дня, пані Доброго Ірина. Дня. Вітаємо вас на Миколаївській землі. Я маю сказати нашим глядачам, Ірина Костянтинівна очолювала Луганську облдержадміністрацію з травня по вересень 2014 року, якраз в той складний час, коли, на жаль, на тій землі розпочалися події, що призвели сьогодні до, ну, практично до війни, що триває. І будемо сьогодні говорити з Іриною Костянтинівною і про ті події, про те, що відбувається на тій землі сьогодні, на сході нашої країни. Будемо говорити про те, що ми можемо зробити для нашого завтрашнього дня. Я знаю, що ви буквально кілька днів тому повернулися з Луганщини. Ви не буваєте на окупованій території, тому що, зрозуміло, вас там не раді будуть бачити та влада. Але ви багато спілкуєтесь і знаєте, що там відбувається. Сьогодні на сході України злочинна влада на окупованих територіях по-своєму готується до виборів, по-своєму готує людей до виборів. І зрозуміло, що це не може бути сприйнято всією країною, це не може бути сприйнято сьогоднішньою владою. Як ви це оцінюєте? І що говорять прості люди? По-перше, я б хотіла подякувати мешканцям Миколаївщини за ту підтримку Луганщини, за те, що вони прийняли наших переселенців, які приїхали з Луганської, Донецької області. Знаєте, насамперед, що більш за всього переселенців виїхало саме на Миколаївщину. І я постійно з ними спілкуюся, і вони кажуть, які тут гарні люди, як нас були раді бачити, як вони ділилися всім, що у них було останнім. І я дуже вдячна воїнам вашим, які були там в ті гарячі буремні часи, тому що те, що зараз Миколаївщина, Харківщина, Одещина живе спокійно, це завдяки всій Україні, яка змогла відстояти незалежність оцієї нашої держави, яка змогла зупинити ворога нашого, Російську Федерацію, які стояли на блокпостах, інколи без зброї, інколи з голими руками, але вони не дали змогу росіянам просунутися далі. І дуже багато бійців і дуже багато мобілізованих було саме з Миколаївщини. І тому я дуже вдячна їм за той патріотизм, за ту громадянську позицію. Да, дійсно, я приїхала недавно з Луганської області і хочу сказати, що на тій території дуже складна ситуація. От, наприклад, ті міста, які постраждали в результаті російської окупації, вони вже дуже чекають Україну, бо вони бачать, що незважаючи на мінські перемови, обстрілюють нашу українську територію саме з території ДНР і ЛНР. Вони бачать, як російські найманці стріляють по нашим мирним мешканцям. Зараз, да, дійсно, зараз стало менше обстрілів, але продовжується серйозна диверсійна робота на території Луганської області. І ми бачимо, що вибухи є і на території України. Це все роблять російська спецслужба. І коли пенсіонерам там росіяни, не всім пенсіонерам, а деяким, починають давати російські гроші, то вони вже хочуть отримувати українські гривні. Тому що вони розуміють, що за українські гривні вони зможуть купити набагато більше, ніж за російські рублі. І, до речі, та продукція, яка завозиться на ту територію з Росії, вона геть не смачна. Ні ковбаса, ні молоко. Їх не можна не їсти, не пити. Тому що гарні продукти туди не завезуть, а Росія завозить туди весь непотреб. І, до речі, між ЛНР і ДНР є таможня. От кажуть, це там гарно. І якщо ти не заплатив на таможні якісь гроші, то продукція із ДНР не йде в ЛНР і так навпаки. Тобто там дуже складна ситуація і все коригується саме з Москви. Саме там коригує все Путін. І те, що я категорично проти мінських домовленостей, тому що коли вони підписувались, як якась очолювала адміністрацію, взагалі я зразу сказала, що з терористами не можна домовлятися. І те, що вони зараз намагаються проводити вибори на тій території, це шантаж.
Тому що по тим домовленостям було сказано, що потрібно контролювати кордон, щоб Росія вивела свої війська і проводить вибори по українським законам. Там по українським законам не можна проводити вибори. І навіть зараз Плотницький сказав, щоб представники ООН вийшли з цієї території. Тобто вони не хочуть, щоб навіть міжнародні, будь-хто, навіть міжнародні організації, він не хоче, щоб вони перебували на тій території. І вони ж не хочуть приймати гуманітарний офіційний груз, який відправляє туди Україна, допомогу ту. Вони відмовляються. Вони з задоволенням приймають контрабанду, де торгують в 3 рази, в 4 рази дорожче. Вони з задоволенням приймають російську гуманітарну допомогу і ставлять її в магазинах, і торгують в магазинах, тому що там не дають, не роздають цю допомогу, а просто торгують. Ірина Костянтинівна, а який ви бачите вихід із цієї ситуації? Чи взагалі на якийсь певний період виключити окуповані території Луганської і Донецької області із виборчого процесу? Яким чином це позначиться на тих людях, на простих людях, які там мешкають? Ви знаєте, я була категорично проти проведення виборів в цілому на Донбасі. Навіть на тому, на тій території, де підконтрольна Україні. Чому? Перше, нам потрібно провести повністю сепаратизацію суспільства. Тому що 24 роки незалежності робота ніяк не проводилась. Російські канали, російська пропаганда була дуже потужна. І на превеликий жаль, зараз пропаганда там українська не проводиться. І по-друге, нам потрібно контролювати територію. Як може бути вибори на тій території, де йде війна, де є військові, де порушуються права громадян і переселенці не можуть голосувати? Що це таке? Повинно сказати так: військовий стан, ніхто не голосує, контролюємо ситуацію, відновлюємо мир, проводимо серйозну інформаційну політику, а потім ми можемо уже там проводити вибори. Ми кажемо, що ми будуємо демократичне суспільство, так повинні ми будувати це демократичне суспільство. Чому мене? От особливо мене, як виборця, це дійсно так, я не буду голосувати. Я б зрозуміла це, якби я розуміла, що військовий стан, а так, хто мене намагає лишити право голосу. А чому ви не будете голосувати? А тому що я ж прописана на тій, на окупованій території Луганської. Ви маєте статус переселенця. Як мільйони наших українців маю статус переселенця. І коли от так державницька політика кажуть, всі переселенці – сепаратисти. Ну давайте, чесно кажучи, казати, що росіян підтримують на території Харківської області, і Миколаївської, і Одеської, і вони будуть голосувати. Але симпатики знайдуться. Да, знайдуться. Але ж зараз потрібно, щоб дали можливість голосувати або всім, або ви на державному рівні впровадити на тій території військовий стан. Тому що там буде таке фальшування виборів, що це просто жах. А для нас ці вибори дуже важливі, місцеві ради. Тому що ми бачимо, що і зараз в нашій країні позачергові вибори проводити недоречно. Надо зараз зберігати коаліції обов'язково. Ви маєте на увазі Верховну Раду. Да. Ми потрібно нам зберігати коаліцію дуже серйозно, тому що коли в країні війна і ще вибори проводиться, це просто жах. І тому ці вибори, які будуть проходити на території всієї України, вони дуже важливі. І навіть прості люди не усвідомлюють, наскільки вони важливі. І тому от наша партія «Батьківщина» і Юлія Володимирівна сказала, ретельно підходьте до списків. Для того, щоб прийшли в Раду, в місцеві ради, фахівці. Прийшли в Раду, в місцеві ради ті люди, які зможуть дійсно змінити край. От я їхала по Миколаївщині, я бачила ваші дороги. Я думала, що це в нас на Луганщині такі страшні дороги, але вони там розбиті військовою технікою, танками. Але ж у вас жахливі дороги. І що, це не бачу, що так? І вони такі дороги по всій Україні. А тарифи? А хочуть зняти мораторій на землю? І якщо позиція рад буде зовсім інша, то і Верховна Рада буде дивитися на тих депутатів, які знаходяться в місцевих радах.
Тобто будуть прислуховуватися до цих депутатів, щоб вони були не статистами, не корупціонерами, а дійсно тими людьми, які вболівають за країну. Я знаю, що Михайло Соколов буде 1 жовтня, це керівник вашої батьківщини Миколаївщини, да, він буде проводити великий форум, форум по розвитку Миколаївщини. Він запрошує фахівців всіх. Він запрошує волонтерів, вони будуть розглядати перспективи розвитку Миколаївщини на 5 років. Я вважаю, що такі заходи потрібно проводити по всій Україні, щоб громади бачили, куди іде їх область, куди ведуть їх депутати. І тому потрібно дуже ретельно підходити до підбору кандидатів. І не можна казати, що від мене нічого не залежить, я не піду на вибори. Ну, ви знаєте, зараз у соціальних мережах, де, до речі, ви також інколи свій погляд на ту чи іншу проблему висловлюєте, то зараз поширюється все більше. Можна зустріти відому цитату Марка Твена, якби від мене на виборах щось залежало, а так, ну, зміст такий, що люди туди не ходять, бо вони впевнені, що нічого не залежить. Їх взагалі б не проводили. Ось там, здається, близько так до тексту. Якби від щось залежало від людей на виборах, то вибори взагалі не проводили. То є поневіряння? Є сьогодні у суспільстві, ну я скажу м'яко, скептичне ставлення до виборів, скептичне ставлення до тих змін, які обіцяють сьогодні всі, хто йде на ці вибори. На превеликий жаль, політики вбили віру людей. І повернути віру людей нам потрібно. Тому що без підтримки людей ми нічого змінити не зможемо. І для цього нам потрібно йти до кожної людини, дивитись їй в очі, говорити з нею. І щоб кожна людина розуміла, от зараз у нас багато гречкосіїв, да? Дадуть гречку, людина проголосувала, а потім каже, що ми дуже погано живемо. А погано живемо, тому що її купили зразу. І ви знаєте, в інтернеті сидять мало людей старшого віку, і вони йдуть на вибори. А оця позиція... Вони вже вважають, що якщо гречку взяли, то вони мають вже голосувати. Так. А молоді кажуть, беріть, але голосуйте по совісті. А молодь, оця цитата, яка Марк Твена в інтернеті, знаєте, молодь дивиться, і вона зневірена, і вона вважає, що від неї не залежить. А саме від молоді залежить. От молодь повинна йти в владу, молодь повинна бути депутатами. От десь була на конференції обласній батьківщини, я подивилася, як підбирали. Я дивлюся, дуже багато молоді і дуже багато, знаєте, 50 на 50 людей старшого віку. Тобто досвід і молодість. От тоді можна йти в владу. Тоді потрібно, щоб була команда. А якщо ми беремо одну молодь або тих людей, які вже і нічого вже не хочуть, то ми країну не змінимо. Повинна бути інтегрований похід в владу. І да, дійсно, ви кажете, дуже люди зневірені, і нам потрібно повертати цю віру. Бо без віри нікуди. Ви знаєте, та людина, яка пройшла війну, от знаєте, от нам, переселенцям, зневіра у нас може бути більша, але я скільки спілкуюся, наскільки оптимізму, от ми втратили все, але дуже багато людей виїхало звідти, у них були квартири, у них було своє майно, вони залишили все там ради України і повиїхали на Україну, будувати цю Україну, будувати нашу державу. І тому я вважаю, що зараз ми будемо йти до людей, ми будемо говорити з людьми, ми будемо дивитися в очі. І дуже добре, що зараз в законі є імперативний мандат. Якщо депутат не справився, то нехай іде геть з влади. Нехай приходять ті люди, які зможуть дійсно змінити. А це розповсюджується на депутатів всіх рівнів? На депутатів місцевих рівнів. А ну, поки що, на превеликий жаль, на народних депутатів не розповсюджується. Але я вважаю, що зараз, як пройдуть ці місцеві вибори, то під тиском суспільства, під тиском тих депутатів, які пройшли місцеві ради, Верховна Рада буде змушена змінити закон. І все-таки прийняти закон, якщо депутат не виконує свої обов'язки, громада
може відкликати цього депутата. І це правильно, якщо він бере гроші і нічого не робить для громади. Такому депутату не місце бути в радах. А ви знаєте, інколи складається таке враження, що наші народні обранці, представники народу, тобто, в ідеалі це один із нас, так? Так. То у нього, як у якогось казкового героя, там кілька життів у казкових героїв, так ось у депутатів кілька ступенів захисту. І недоторканність, і мандат неімперативний, і все таке інше. Тобто, кого-кого, окрім народу, себе захистили добре. І зрозуміло, чому таке ставлення. І у молоді в тому числі. Я далека від думки, що всіх політиків можна викрасити однією фарбою. Далеко, абсолютно точно. Можливо, майбутня децентралізація дасть шанс навіть тим, хто вже був депутатом, можливо, навіть і у владі, використовуючи свій досвід і сьогоднішні інструменти, щось зробити, як ви думаєте? Децентралізація. Децентралізація – це добре. Але примушувати громади насильницькими методами об'єднуватися, я вважаю, це не потрібно. Об'єднання повинно бути добровільно і де воно доцільно. Не можна ставити план, не можна насильно зганяти людей, тому що ми можемо загубити село. Бо саме об'єднують громади більше в сільській місцевості. І потрібно дивитися на кожну громаду. І, до речі, в 2008 році, коли Юлія Володимирівна була прем'єром, йшов процес децентралізації. Але він так красиво не називався, а просто віддавали повноваження більше територіальним громадам на місцях. Але ж потім ми бачимо, що з однієї сторони у неї не було парламентської більшості, там був партія регіонів, з іншої сторони президент Ющенко, не було можливості до кінця провести цю реформу. Але ж ми всі, мабуть, пам'ятають акти на землю, які видавались безкоштовно, і люди могли отримати ці акти. І тому я вважаю, що якщо ми красиво називаємо це слово децентралізація, то ми повинні кошти на місцях залишати. Ми повинні дати більше повноважень територіальним громадам. А в законі про децентралізацію влади, на превеликий жаль, той пункт, що особливий статус Донбасу. І оце страшне. І вони оцей особливий статус кажуть, що там нічого немає. Наша команда дивилася цей закон, дуже ретельно ми вивчали. Бо у нас є представник нашої політичної сили Олексій Рябчин, він з Донбасу, з Донецька. І він також розуміє, як важливо не дати автономію Донбасу. Він чітко розуміє, що там зараз відбувається. І якщо до кінця буде прийнятий ця конституція в цій редакції, то дійсно можуть таких терористів, як Плотницького, там Пушиліна, привести до влади. Тут потрібно бути дуже-дуже обережними. А те, що громадам потрібно дати повноваження, я вважаю так. Люди обирають цих людей. Але ж дивіться, по цьому закону великі повноваження і префекта. Тобто людина – представник президента. І от громада прийняла рішення, а префект може блокувати це рішення в угоду тому і іншому. Потрібно, щоб префект контролював, але не міг впливати на рішення територіальної громади. Тому що цю громаду, тому що ці ради обирає саме громада. І тому рішення ради повинно бути остаточним. А от чи не думаєте ви, що за таких умов, в яких сьогодні такі розбіжності у поглядах на Конституцію в такій редакції, у таких розбіжностях у поглядах на децентралізацію, що майбутні вибори у місцеві органи, то до місцевих рад, вони можуть просто остаточно розвалити парламентську коаліцію. Ви знаєте, парламентська коаліція буде триматися скільки можливо, тому що депутати розуміють, як важлива зараз єдність цієї коаліції. Я часто спілкуюся, я бачу позицію нашої фракції «Батьківщини», я бачу позицію нашого лідера. Вона сказала, що ми будемо утримувати цю коаліцію, навіть якщо вона буде… В будь-який спосіб. Тому що коли війна,
ну це просто жахливо проводити вибори, просто жахливо проводити. Тому ми будемо її отримувати. Але ми готуємо свої законопроекти, ми будемо показувати, в чому помилка тих змін до Конституції, і партія «Батьківщина» буде відстаювати свою позицію саме в Верховній Раді. Але це все повинно бути мирним, законним шляхом. Ну, можливо, якщо сьогодні голоснішим або просто потужнішим стане голос місцевих громад, я маю на увазі після виборів наприкінці жовтня, то і коаліція буде змушена більше дослухатися до людей. Так. І президент, і уряд, і я вважаю, що уряд взагалі повинен іти в відставку, тому що за провал всіх економічних реформ, які були, як кажуть, проведені або не проведені в Україні, ми бачимо, що зараз з тарифами. От дивіться, ще в березні місяці «Батьківщина» обґрунтовано сказала, що ці тарифи завищені. Пройшло майже півроку. Верховна Рада навіть не розглядала ці законопроекти. Якщо «Батьківщина» не права, то скажіть, будь ласка, «Батьківщина», покажіть свої законопроекти, ми зараз їх розглянемо на порядку денному і скажемо, що ви не праві. Ну вони ж не ставлять на порядок денний наші законопроекти. Тобто, дійсно праві, що в три рази завищені тарифи на тепло і на електроенергію. Це зараз добре, що тепло. І люди ще не отримали платіжки. А в середині жовтня, в кінці жовтня це буде жах. Люди просто не зможуть платити. Не просто, що вони не хочуть. Ну, якби в середині жовтня це станеться ж у листопаді, люди отримують платіжки вже після виборів. Але ж зараз потрібно людям усвідомлювати те, що їх чекає. І стосовно контрактної армії. До речі, в 2008 році ми також говорили, що потрібна контрактна армія. Ви знаєте, коли дітей відправляють туди, і ці діти не вміють навіть тримати автомат і стріляти, які морально не можуть нічого робити, то це неправильно. Якби у нас була контрактна армія, тоді б, я думаю, що впевнена, що війни на Донбасі не було, тому що є армія потужна. І я вважаю, що да, зараз під час війни не можна відмінити мобілізацію, але потрібно дивитись, кого мобілізують. Дуже часто мобілізують тих людей, які і не можуть служити. І незважаючи на все, от кажуть, у нас все йде на армію, у нас все йде на армію. Ну, де воно йде на армію? Пані Ірино, ви знаєте, мені здається, що ми з вами практично всю нашу сьогоднішню зустріч говоримо насправді про речі, які можна було б узагальнити одним таким словом – професіоналізм. Бо контрактна армія – це інше, інакше, як можна сказати? Професіонали, да? Професійна армія, професіонали. І що стосується майбутніх рад, які ми маємо обрати наприкінці жовтня. То ми сьогодні говоримо про те, що мають бути професіонали. Порядні професіонали. І не тільки за ознакою, чи вірний ти якимось ідеалом, чи невірний. Це варто враховувати. Але ми маємо говорити, що сьогодні недостатньо цього. Просто ідейної, політичної впевненості чи вірності якимось ідеям. Цього недостатньо. Ми маємо говорити про майбутнє України професійне в усіх абсолютно галузях. І я думаю, що саме з цієї точки зору ми можемо звернутися до земляків. Ви сьогодні як досвідчена людина у політиці, як людина, яка пройшла випробування війною, я це кажу з абсолютною впевненістю, тому що ці кілька місяців, які ви з травня по вересень очолювали Луганську область, це вже була настільки непроста ситуація, що уявити собі це неможливо. Це можна тільки відчути, як це відчули ви. Ви сьогодні можете звернутися до моїх земляків, до миколаївців, і з тим, щоб все ж таки ми більш відповідально поставилися до 25 жовтня. Так, я хочу звернутися до наших, можна сказати, до моїх земляків, тому що я родом тут з Кіровоградщини, зовсім недалеко від Миколаївщини, і на Миколаївщині буваю дуже часто. І дуже багато моїх родичів живе саме на Миколаївщині. Я хочу звернутися і сказати, бережіть мир. Це саме-саме головне. А мир може бути тоді, коли ми будемо відповідати за свої вчинки. Якщо ми будемо думати і аналізувати,
якщо ми будемо обирати дійсно справжніх фахівців, якщо ми будемо дивитися і на моральні якості людини, тому що соціологічні опитування показують, що люди хочуть чесних бачити і справедливих політиків, щоб це були дійсно фахівці. І я вважаю, коли ви будете йти на вибори, обов'язково потрібно прийняти участь в цих виборах, тому що від цього, як ви проголосуєте, буде вирішуватись доля нашої держави, нашої України. І якщо дійсно ви оберете тих людей, які зможуть забезпечити вам і добро, і порядок, і мир в Україні, тоді ми дійсно будемо жити в гарній державі. А я дуже люблю свою Україну. Я пишаю, що я живу в Україні. Я пишаю, що я українка. І там вважаю. Дякую вам. Дякую і вам, що були разом з нами. Залишайтеся на хвилі телеканалу «Миколаїв». Буде цікаво і важливо. Хай щастить. В ефірі побачимось.